З розгляду питання про виконання міського бюджету за 2013 рік розпочалося 5 лютого засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради. План по місту, зазначила начальник міськфінуправління, виконано на 96,7%, з них власних надходжень – 90,7%. Порівнювати з іншими містами Кіровоградської області, то ми по виконанню після Кіровограда на другому місці. Тобто всі чотири міста не виконали свої бюджети, тому що вони дуже напружені. 2013 рік ми закінчили без заборгованості по заробітній платі працівникам бюджетної сфери. Ми закінчили без заборгованості за спожиті енергоносії бюджетними установами і без заборгованості по виплаті сім'ям з дітьми. А вже на черговій сесії міської ради депутати розглянуть друге питання порядку денного виконкому про внесення змін до міського бюджету на 2014 рік. Розглянули члени виконавчого комітету інші питання життєдіяльності міста. Зокрема, надали дозвіл громадянину Варлану на розчистку парку на ділянці будівництва торгово-розважального комплексу, що на розі вулиць Леніна-Ювілейна та до школи за номером 3. Там видалять 26 аварійно небезпечних дерев. Смотрели, определили, там действительно у нас парк, много поваленных деревьев, надо их расчищать. Така ж доля спіткає і хворе дерево по вулиці Леніна, 88, на якому оселилася шкідлива омела. А от здорове дерево по вулиці Леніна, 23, громадяни просять спиляти своїм коштом, внісши до загального фонду міста більш як 800 гривень. Насаджувати нові дерева замість спиляних будуть тоді, коли буде розроблено новий план благоустрою міста, зазначив Олександр Сич. Добре, якщо споживач, не замислюючись, як воно працює, щодня отримує повний спектр якісних комунальних послуг. В помешканнях тепло, вода тече з крану, а не з труби, прибудинкова територія прибрана, значить комунальники працюють безперебійно. Пришествовала достатньо велика об'ємна робота, а іменно підготовка всього нашого господарства, робота осінньо-зимній період. І я скажу то, що іспитання морозами ми в цілому видержали. Що стосується подачі тепла, то у порівнянні з іншими містами великих аварій не було. Якщо десь і траплялися локальні ситуації, то неполадки усувалися протягом однієї робочої зміни, зауважив Олександр Сич. Тож споживачі відсутності тепла не помічали. А от стосовно водопровідно-каналізаційної системи, тут ситуація мала би бути кращою, якби не культура самих мешканців. При прочистці тих чи інших засорившихся участків знаходять в основному і бытовий мусор, який вместо вибросів комунальні бачки вибросується в унітаз, знаходяться ті чи інші, там, скажімо, елементи, ігрушки дитячі і так далі. Тобто все-таки культуру використання нашої каналізаційної сітки необхідно повищати. Що ж стосується розчистки доріг, то наразі ми спостерігаємо доволі стабільну картину. Автошляхи почищені. Хоча, зізнається заступник, згадуючи снігопад, в кінці січня були деякі проблеми з очищенням вулиць. Причина – і недостатня кількість снігочисної техніки, а іноді непідготовленість автомобілів до експлуатації взимку. Я призиваю та ситуація, яка десь виникає нештатна, все-таки підходити не з розумінням і, прежде всего, опять же, готовиться не тільки комунальні служби, але й самим тим людям, які виїжджають, виходять на вулицю, теж тим условиям, які є на вулиці. Поки матеріал готувався до ефіру, нашій знімальній групі стало відомо про порив труби біля котельні за номером 2, що ставив під загрозу залишити без тепла частину міста – від автостанції до площі, враховуючи і частину району Таборища. На щастя, аварію усунути вдалося до 13-ї години. Вікторія Тамась, Роман Бравічів, телерадіокомпанія «Веселка». В
актовій залі Центральної районної лікарні відбулося засідання медичної ради, де розглядалися підсумки роботи ЦРЛ та ЛПЗ району за 2013 рік. Медична рада відмітила, що робота лікарні була направлена на виконання положення концепції розвитку охорони здоров'я населення, виконання національних та регіональних програм, рішень і розпоряджень обласної та міської рад. 2013 рік для медичної галузі був роком змін. Відділення швидкої медичної допомоги передано до територіального медичного об'єднання «Центр екстреної медицини катастроф у Кіровоградській області». Також створено новий комунальний заклад «Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Світловодськ». З позитивними профілактичними тенденціями працює Центр ранньої діагностики. На виконання заходів, визначених програмою економічних реформ на 2010-2014 роки, заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава, у Центральній районній лікарні більше року функціонує Центр ранньої діагностики, де проведено обстежень більше 20 тисяч. Це мамографія, фіброгастродуоденоскопія, ультразвукове дослідження, холтерівське обстеження артеріального тиску та електрокардіограма, рентгенологічне та лабораторне обстеження. Запрошений на медичну раду міський голова Юрій Котенко, зокрема, зауважив, що минулий рік був особливо нелегким для реалізації запланованих заходів з ремонту приміщень, але є великі сподівання на 2014 рік, у якому пріоритет надається розвитку медичної галузі. Найбільшу частину коштів із фонду розвитку, більше мільйона гривень, спрямовано на галузь охорони здоров'я. Найбільшу частину коштів, повторююсь, якщо на освіту 850 тисяч, то більше мільйона на галузь охорони здоров'я. Міський голова нагородив колектив Центральної районної лікарні за зайняте третє місце в рейтингу оцінки стану здоров'я населення, діяльності закладів охорони здоров'я області за 2013 рік. Гідно оцінила роботу медиків у минулому році і заступник голови райдержадміністрації Тетяна Адамова. Незважаючи на складну соціально-економічну ситуацію в країні, і медична реформа, і соціальні ініціативи президента все-таки поступово втілюються в життя. Так ми сьогодні і почули, що маємо установи первинного рівня медичної допомоги, центр районний і міський первинної медико-соціальної допомоги. Ми маємо добротний, добре облаштований центр ранньої діагностики. Практично зникла проблема із забезпеченням засобами технічної реабілітації осіб з обмеженими фізичними можливостями, хоча ця проблема завжди актуальна. Значно збільшена державна допомога особам, які здійснюють догляд за психічно хворими, щоб не здавали вони їх в інтернат. Реалізовується проєкт по відшкодуванню коштів на ліки хворим на гіпертонію і багато-багато іншого. Тетяна Адамова акцентувала увагу лікарів на профілактичній складові медичного процесу, виховувати у населення відповідальне ставлення до свого здоров'я, а іноді навіть змушувати проходити медичні огляди. Представник Департаменту охорони здоров'я у Кіровоградській області Наталія Горбенко, звертаючись до колег, зазначила, що в області вдалося цивілізовано виконати завдання, які ставилися на 2013 рік. А за деякими показниками, Кіровоградська область була кращою в Україні. Це спільна робота всіх лікарів регіону, додала пані Наталія. Хоча загалом Кіровоградщина займає 16-те рейтингове місце серед областей України. З метою організації виконання національного плану дій щодо впровадження економічних реформ у місті Світловодськ створено Центр первинної медико-санітарної допомоги, який має на меті поліпшення здоров'я населення, забезпечення рівного і справедливого доступу громадян до медичних послуг належної якості. Здійснення реформ дозволить підготувати умови для переходу до страхової медицини. На
даний момент у нас перехідний період. Після 2020 року ці центри вже повинні бути створені згідно всіх умов законодавства. На теперішній час немає ще в достатній кількості ні сімейних лікарів, ні наша база не оснащена таким чином, що лікар може всю допомогу. Тому у нас в даний час працюють в більшості дільничі лікарі і дільничі педіатри. Ми зараз займаємося розвитком інфраструктури нашого центру і залученням молодих фахівців до центру, щоб уже до 2020 року центр формувався і лікар, і пацієнт звертався тільки до сімейного лікаря. Лікар сімейної медицини – це не лише інша назва терапевта чи педіатра. Це фахівець, який вестиме історію хвороби пацієнта від народження і протягом усього життя, що дасть можливість профілактично відстежувати виникнення хвороби, а значить і прискорить одужання. В царині світловодської медицини все більшою популярністю серед населення користується центр ранньої діагностики, де кожен бажаючий може пройти обстеження. На цьому наголосив перший заступник міського голови Юрій Лукинський під час зустрічі з медичними працівниками і, користуючись нагодою, звернувся до населення. Повинен сказати, що про ті можливості, які є в нашому центрі, і ми не все знали, хоча взагалі-то знали, але коли побачили, що є вже і молоді, і досвідчені лікарі, є необхідна апаратна підтримка тої роботи. І я хотів би сказати, що взагалом профілактика захворювань через розвиток первинної медичної допомоги – це один із найважливіших пріоритетів реформи медичного обслуговування. Саме про це наголосив президент України, і саме це було одним з найважливіших пунктів його програми економічних реформ. Сьогодні ми також проводили селекторну нараду з головою Кіровоградської обласної державної адміністрації. Я повинен сказати, що найбільшу увагу там було розглядалося профілактики та лікуванню онкологічних захворювань, які є досить раз поширеними в нашій області та на Україні. Вже рік, як в центрі ранньої діагностики встановлено мамограф, де пройшли обстеження 1500 жінок, а з допомогою новітнього обладнання можна перевірити стан шлунково-кишкового тракту. Ми повинні орієнтувати наше населення на обов'язкове проходження профілактичних оглядів. Як це здійснюється в усіх цивілізованих країнах, де і державні працівники, державні службовці, і на великих фірмах працівникам дають певні терміни, виділяються певні дні для обов'язкового, щонайменше один раз на рік, проходження профілактичних оглядів. Оце наше на сьогодні завдання. І тут представники міської та районної рад оглянули умови прийому хворих терапевтами та педіатрами, а також процедурні кабінети. Четвертого лютого відзначається Всесвітній день боротьби з раком. На жаль, на сьогоднішній день саме це захворювання посідає одне з провідних місць серед населення Світловодщини. Подібна картина спостерігається і в цілому по Україні. Особливо гострою ця проблема є у жінок, тому що саме у них нерідко виникають так звані візуальні форми раку статевої сфери. Звичайно, рак був, є і залишається найважчою і найпроблемнішою частиною медицини. Наше життя так складується, що всі фактори ризику і всі фактори, які можуть викликати мутацію клітини, яка потім безмежно ділиться, вони з кожним роком їх все збільшується і збільшується. Це хімічні речовини, з якими ми маємо контакт, це бактерії, віруси, навіть гельмінти, наприклад, теж можуть сприяти онкозахворюванням. Якщо брати суто жіночу сферу, то найчастіше ми зустрічаємося з онкопатологією тіла матки. В той же час, як зауважила наша співрозмовниця, в разі своєчасного виявлення захворювання і лікування гарантія одужання становить 70%, а отже головне – вчасно звернутися до лікаря.
як мінімум 70%, якщо це перша стадія захворювання. Ну, навіть можна допустити і другу стадію деяких форм захворювання. Наприклад, рак тіла матки, він протікає дуже відносно, доброякісно. Тому навіть і друга стадія дає практично, от, наприклад, по раку тіла матки, це майже 100% успіх. По шийці матки це біля 70%. Тобто, я маю на увазі абсолютне вилікування, безрецидивне протікання цього процесу. З яєчниками набагато складніше, тому що виявляється частіше всього ці захворювання в третій стадії, коли вже починає розвиватися асцит. Сама клініка, знову ж таки, абсолютно ніяких признаків онкозахворювання яєчників практично немає. Виникає він частіше у жінок після 50 років. І тому жінки оці ж рідше вже звертаються до гінеколога, і навіть пальпація сама при огляді гінеколога не завжди може встановити діагноз. Отже, як зауважила Галина Петронюк, головна запорука боротьби з захворюванням на рак статевої сфери у жінок – це вчасне та якісне обстеження. А запобігти онкозахворюванням можливо, насамперед, це профілактика і лікування передракових станів. Профілактика – це розбірливе статеве життя. Відносно вчасний початок статевого життя – це приблизно 5-6 років від початку менструальної функції. Народжування дітей, знову ж таки, група ризику по раку тіла матки – це жінки, які не народжували. По шийці матки – ті, які дуже часто народжували. Тому тут знову ж таки розбірливе статеве життя, кількість партнерів, звичайно, повинна бути відносно обмежена, тому що новий контакт з новим партнером – це завжди ризик захворіти інфекційним захворюванням, яке передається статевим шляхом. Рівень сучасної медицини дозволяє не просто вилікувати хворобу, але й не залишити від неї жодних слідів, запевняє лікар-гінеколог. Необхідно лише, аби українські жінки приділяли більше уваги своєму здоров'ю. Тетяна Головачова, Роман Бравічів, телерадіокомпанія «Веселка». Зимовий вилов риби є досить поширеним і масовим захопленням. І що на місцеві водойми вкриваються кригою, світловодські рибалки один поперед одного поспішають вихватити якомога більше риби з Кременчуцького водосховища. Але чи варто ставити на ваги своє життя із здобиччю? І саме для того, аби застерегти місцевих рибалок від різних надзвичайних ситуацій та нагадати правила безпечної поведінки на льоду, наша зйомочна група разом з працівниками Державної пожежно-рятувальної частини за номером 17 вирушили у рейд. У зв'язку з настанням холодів і коли наші водойми сковує крига, дуже багато людей виходить на лід. Всі ми знаємо, що підлідним ловом займається маса людей. І саме тому нашою службою започатковано вже далеко не один рік. Ми проводимо рейдові перевірки, і де ми людям проводимо масову роз'яснювальну роботу з застереженнями, з попередженнями, роздаємо листівки попереджувального характеру, де вказуємо, як слід діяти в тих чи інших непередбачуваних ситуаціях. Подібні рейдові перевірки є досить актуальними і дуже важливими. Аби ваше прізвище не поповнило сумну статистику нещасних випадків на воді, варто знати і дотримуватися основних правил безпеки. Тож, не за яких умов не перевіряйте міцність льоду ударом ноги. І якщо товщина криги менш ніж 5 см, ні в якому разі не виходьте на лід. Навіть протоптані стежки не повинні викликати впевненість у міцності крижаного покриву. Адже саме тут, як стверджують рятувальники, лід становить велику небезпеку, бо може бути розхитаний попередніми рибалками. Шановні громадяни, виходячи на лід, пам'ятайте наступне. Не пробивайте лунки на переправах, не ловіть рибу поблизу вимоїн та далеко від берега. Яке б
клювання не було, пам'ятайте наступне, що під рукою завжди повинна бути мотузка 15-12 метрів та завжди біля лунки, щоб була гілка, дошка. По крижаній поверхні можна ходити тільки при гарній видимості, не поодинці, і повертатися, так би мовити, на велику землю до настання темряви. Отже, рятувальники вкотре застерігають – будьте обережними на льоду. Батьки, пильнуйте за дітьми, не дозволяйте їм самостійно перебувати на водосховищі. Так ці прості правила допоможуть вам зберегти своє здоров'я і, найголовніше, своє життя. З настанням осінньо-зимового періоду та зниженням температури навколишнього повітря тема експлуатації проточних газових водонагрівачів кухонного типу, так званих безвитяжних колонок, набуває особливої актуальності. Адже саме в цей період в попередні роки було зареєстровано найбільшу кількість отруєнь чадним газом, пов'язаних саме з експлуатацією вищезазначених газових приладів. Аби не допустити випадків отруєння чадним газом, спеціалістами управління експлуатації газового господарства постійно проводиться роз'яснювальна робота з питань встановлення та експлуатації проточних газових водонагрівачів та небезпеку, яку несуть із собою ці газові прилади. К сожалению, это незарегистрированное оборудование несет очень большую угрозу как жизни людей самих, которые установили это оборудование, так же и соседей. Могут, угарный газ может пойти через вентиляционные каналы к соседям, может произойти взрыв. Хочется попросить заочно абонентов, пользователей газом, не использовать это оборудование, а если оно уже установлено, то постараться отключить его или вызвать службу газа, или аварийную службу, или службу ВДО, чтобы мы отключили это оборудование и перейти к другим альтернативным видам горячего водоснабжения. Газ – вкрай необхідна і водночас дуже небезпечна речовина. Саме тому споживачам блакитного палива необхідно пам'ятати про безпеку використання природного газу у побуті та правила експлуатації газових приладів. У разі ж будь-яких проблем у роботі цих приладів та відчуття запаху газу, потрібно негайно телефонувати до аварійно-диспетчерської служби управління експлуатації газового господарства. У квітні 2014 року фонд Віктора Пінчука у партнерстві разом з телеканалом СТБ та газетою «Факти» проведе щорічну церемонію нагородження лауреатів загальнонаціональної премії «Гордість країни». Ця премія щороку присуджується українцям, які проявили себе у екстремальних ситуаціях, довели своїми вчинками і своїм життям, що ним може пишатися вся країна. Так і наш земляк, світловодчанин Сергій Михайленко, став номінантом на премію «Гордість країни». Сергій, всупереч усім життєвим негараздам, не схотів бути тим, котрого всі жаліють. Він вирішив стати тим, кого поважають, і зайнявся плаванням. І саме у цьому виді спорту його обмежені можливості відходять на другий план. Відсутність руки та ноги не зважає нашому герою ставити свої власні рекорди. Рекорд життя, рекорд мужності та впевненості в собі. Так, влітку 2013 року Сергій зміг подолати відстань на воді більш ніж 3 тисячі метрів, майже за годину. Плавець ніколи не здається і своїм прикладом показує багатьом людям, що немає жодних перешкод, головне – це бажання. Отже, ця щорічна подія, а саме нагородження героїв нашої країни, створює позитивний приклад для суспільства, даруючи кожному українцю віру в свої сили. А ми, в свою чергу, пишаємось нашим земляком, бажаємо міцного здоров'я та підкорення нових вершин. Зазвичай усі найважливіші життєві події мешканців міста відбуваються у відділі державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби міськрайонного управління юстиції. Про що слід знати громадянам, які звертаються до цієї установи? Наша розмова із завідуючою відділом державної реєстрації актів цивільного стану Мариною Шаповал. Наша співрозмовниця насамперед зупинилася на тонкощах реєстрації новонароджених, одному з основних видів реєстрації цивільних справ. Як тільки народилась дитинка, протягом одного місяця з дня народження дитинки батьки зобов'язані зареєструвати народження дитини. Тобто, тільки народилася, тільки лікар виписав медичне свідоцтво про народження дитини,
батько або мати, або це може бути будь-яка постороння особа, бере паспорти батьків, медичне свідоцтво про народження дитини і свідоцтво про шлюб батьків. І приходить до нас у відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Ми проводимо державну реєстрацію новонародженого. Якщо батьки в шлюбі не перебувають, але батько визнає батьківство щодо відповідної дитини, в цьому випадку батьки обов'язково приходять лише разом зі своїми паспортами і з медичною довідкою про народження дитини. Якщо ж мати в шлюбі не перебуває і батько не хоче з'являтися до відділу державної реєстрації, або там не бажає, або його зовсім немає, тоді, перевіряючи документи, якщо жінка дійсно не перебуває в шлюбі, то можемо зареєструвати дитину як мать-одиначка. Тобто батько вказується, в графі «батько» вказується та людина, яку нам вкаже матір. Тобто, якщо ви звернули увагу, якщо всі вже, я розумію, що, мабуть, знають, у нас по законодавству України не може бути в графі «батько» прочерки стоять. Якщо Росії, наприклад, якщо ми бачимо їхні свідоцтва про народження, то там прочерки, то за законодавством України цього бути не може. У 2013 році у Світловодську народилося 490 дітей, з них двоє мертвонароджені. Із цієї кількості 79 немовлят зареєстрували на Власівці. Якщо порівнювати з 2012 роком, цифра зменшилась, хоча кількість шлюбів зросла. За інформацією фахівців, зменшилась і кількість усиновлень. В минулому році мало в нас було, у нас було всього два усиновлення. Усиновлювачі були громадяни України. Чому така статистика, не знаю, це дуже для нас мало. В 2012 році теж була невелика, але було хоч 5. Чому так? Мабуть, за того, що, можливо, батьки не залишають своїх дітей батьківського піклування. Вважається, що ім'я певною мірою визначає долю людини. Найбільш поширеними у минулому році для хлопчаків були Кирило, Нікіта, Богдан, Данило, Давид. Для дівчаток – Софія, Анастасія, Дар'я, Вероніка, Мілана, Єва, Єлизавета. Органами реєстрації актів цивільного стану по місту Світловодськ та селищу Власівка зареєстровано 857 актових записів про смерть. Серед померлих четверо дітей віком до одного року. Отже, як бачимо, смертність продовжує перевищувати народжуваність, а статистика свідчить, що різниця в цифрах є доволі суттєвою. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Він не любив авангардизм, сюрреалізм або інші не завжди зрозумілі простому глядачеві види мистецтва. До душі пейзажі, натюрморти, портрети – вони живі, в них є душа. Кожне полотно ніби відтворює частину світу за вікном чи в помешканні. Саме так любив творити довгий час невідомий широкому загалу художник Володимир Середенко. З нагоди дня народження митця у міському краєзнавчому музеї розгорнуто виставку картин. На відкриття прийшли люди, які особисто знали Володимира Сергійовича. Це чергова виставка у вашому музеї. Скажіть, яку мету ви ставите, запрошуючи відвідувачів? Виставка має назву «Пам'яті майстра». І вона фактично відтворює частину творчого доробку нашого земляка, уродженця Кіровоградщини Володимира Сергійовича Середенка. А за мету виставки ми поставили собі популяризувати по можливості серед світловодського загалу творчість незаслужено призабутого митця, ім'я якого, мабуть, невідомо пересічному світловодцю. Син Микола розповів про нелегкий життєвий шлях батька. Дивлячись на картини вашого батька, особисто я помітила різний настрій картин. Ви, як син, помічали, у якому настрої писалися картини, і чи вони потім відображалися цим настроєм на полотнах?
Ну, важко сказати, що робиться на душі в творчій людини. Це, як ми всі знаємо, навіть можна речами сказати Лермонтова, хто може, так і анугрюми твої, і звідай тайни, хто. Так само і в житті батька його настрої були досить різними, і відповідно, мабуть, і такі сюжети для творів добиралися відповідно до того, що в той чи інший час турбувало автора. Ви сказали, що досить багато робіт у вашій, саме у вашій колекції. Але яка ваша найулюбленіша? Або, можливо, який найулюбленіший напрям? Ну, звичайно, це твори, які пов'язані з відображенням водної стихії і з хмарами. Тобто це був улюблена тематика для батька, і, мабуть, він найбільш так відчував її, оскільки 10 років провів на Чорноморському флоті і все життя під парусами ходив, під вітрилами ходив нашим Кременчуцьким водосховищем. Тому, мабуть, найбільше тут відображалося от його захоплення. І на моєї найулюбленішою роботою є якраз ця, яка тут експонується, це от «Місячна ніч», вона показує, що досить такий похмуре зображення, але ось вдалині ми бачимо просвіт, тобто це от такий промені надії, які в бурю освітлюють людям, які, можливо, відчувають хвилювання, надію на майбутнє. Дитинство опалене війною, служба на судах торгового та військового флотів, де вперше відчув, як безмежно любить море, а згодом перша тематична колекція картин присвячується саме краєвидам Криму. Далі навчання і спеціальність художник. Мрія про можливість жити біля моря здійснилася, коли Володимир почув про будівництво нового міста. Так митець потрапив на теперішню Світловодщину. Але наприкінці життя все ж їде на малу батьківщину та присвячує свої твори красі безмежного степу Кіровоградщини. Загалом художник написав більш як 400 полотен, які експонувалися в музеях та приватних художніх галереях. Автора нагороджено дипломами та пам'ятними відзнаками Кіровоградської обласної державної адміністрації. В Центральній міській бібліотеці продовжують навчати людей старшого віку основам комп'ютерної грамотності. На початку лютого за бібліотечні парти сіли більше 20 нових учнів. Нагадаємо, такі комп'ютерні курси організовано в рамках програми «Бібліоміст» та проєкту «Школа електронного громадянина» за фінансової підтримки Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів IREX. Бібліотекарі впевнені, володіти розумною технікою літнім людям вкрай необхідно, аби крокувати в ногу з часом. Майбутнім учням за 50, але їх активності можуть позаздрити і 20-річні. Багато з них є відомими у світловодську громадськими діячами або просто займають активну життєву позицію. А тепер ще мають намір оволодіти таємницями всесвітньої павутини. Я керівник двох громадських організацій – громадське об'єднання любителів бігу і клуб українських патріотів. Я скажу, інтернет дуже допомагає нам проводити роботу. У нас було, наприклад, водохрест, купання, ось водохрест, то я скажу, більшість прийшли з повідомлення в інтернеті. Дуже поширена форма роботи, тому що з людьми працювати дуже важко. Волонтери, там, мобільність і так далі. Я ще прийшов для чого? Сайти вести. Ми скільки проводимо, подаємо в газети, а воно з запізненням виходить все. От, фотографії скільки цікаві. Люди себе хочуть побачити в списках і так далі. От, дуже великі плани. От, не вистачає, робота є роботою. Я працюю державним службовцем. Не вистачає часу на роботі. А після роботи інтернет – це як 100 друзів. Ніна Гіріч в свій час обіймала високі відповідальні посади і на сьогодні вже володіє певними навичками роботи на комп'ютері. Тож, скоріш за все, буде відмінницею. Що таке взагалі інтернет? Це інформація. А тот, хто володіє інформацією, тот володіє світом. Я, звісно, інтернетом в достатній мірі володію, але я прийшла сюди лише для того, во-первых, і пообщатися, що немаловажно в нашому возрасті, і, во-вторых, углубити свої знання, розширити і углубити. І я сподіваюся, що я ці знання тут получу, тому що тут дуже хороші працівники. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке електронне урядування? Саме визначення. Це виход на, скажімо,
на такие организации государственные, скажем, там, вам нужно, предположим, налоговая инспекция. Вы вышли на сайт налоговой инспекции, перечислили все те, кто должен это сделать, эти операции провел. Предположим, вам нужно к мэру попасть на прием. Вы также выходите на сайт к нашему мэру и, значит, записываетесь на прием, либо получаете какую-то информацию, задаете вопросы, и вам, естественно, представитель нашей городской администрации должен дать ответ. Віктор Гречушенко також поставив собі за мету опанувати роботу на комп'ютері. Знаходячись на пенсії, чоловік вирішив не сидіти, склавши руки, і взявся облаштувати своє життя, але вже віртуальне. Я нахожусь на учеті в територіальному центрі соціальної допомоги. У нас там пожилі, інваліди, бувші, які в Германії жили, працювали і родилися там во время Великої Отечественної війни. Все це було. У нас є хор. Большую часть хора сейчас составляет бывший хор «Осеннее золото» во дворце культуры нашего города. Там теперь хор распался, теперь мы почти больше половины перешли сюда. Нас интересуют такие вопросы. Организация досуга для этих людей. Нас интересуют шутки, юмор, песни, ноты для них. Это все новенькое, что-то, если нам надо, я прихожу сюда. И девочки по интернету находят настоящие, не то, что по памяти помнят. То есть это большая помощь. Вот только для этого я хочу сам, чтобы я сам мог искать то, что мне надо. Звичайно ж, сучасні технології підкоряться літнім людям не одразу. Тим більше, що у програма занять, крім іншого, передбачає і навчання основам електронного урядування. Але головне, що світловодським пенсіонерам це цікаво, тож будемо сподіватися, що по завершенню занять учні, яким «за», з комп'ютером перейдуть на «ти». Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».